3 людини зараз важкі, і вони з політравмою зараз на операційному столі. 3 врятували, реально достали з-під завалів, розкопали наші рятівники. Бригад комунальників зараз здійснюють обходи, дивляться, де що пошкоджено. Розгорнутий штаб, в якому приймаються там заяви на пошкоджене майно, на допомогу з бюджету. Є їжа, там вода, роздача будівельних матеріалів. Лист USB. Для ремонту балкона. Немає коштів, щоб такі зразу руйнування, ну, зразу покрити. Це дуже важливо, бо хто ж нам поможе? Він йшов один, він же зараз моду взяв. Ось там консервіс. Ось там консервіс.